Повертаючись додому, не торкайтеся поверхонь оголеними руками. Використовуйте гігієнічні рукавички або разові серветки. Вдома зніміть взуття. Біля входу має бути килимок, просочений засобом для дезінфекції. Одяг помістіть у пакет, аби потім випрати. Гігієнічні рукавички зніміть, вигорнувши на виворіт, і викиньте у пакет для сміття. Після цього обережно зніміть одноразову медичну маску так, аби зовнішній бік опинився всередині згортка, та викиньте. Якщо були на вулиці з домашнім улюбленцем, продезінфікуйте та помийте тварині лапи. Сумку, ключі, гаманець залишайте в окремій коробці біля входу. Ручки вхідних дверей, телефон обробіть розчином на спиртовій основі. Окуляри промийте мильною водою. Прийміть душ або ретельно вимийте всі відкриті ділянки тіла. Якщо прийшли додому з покупками, надягніть рукавички та обробіть поверхні сумок і пакетів спиртовим розчином або розчином, що містить хлор. Його приготуйте заздалегідь із розрахунку 20 мл хлору на 1 літр води. Овочі та фрукти, які придбали, покладіть у мийку, а потім потримайте 15 хвилин у мильно-содовому розчині. Бакалію та хліб купуйте виключно запаковані. Якщо викладаєте якісь продукти із пакетів на стіл, потім обов'язково обробіть його поверхню за допомогою засобу для дезінфекції. Звісно, ми не можемо знезаразити все, що нас оточує, але зменшити ризики поширення хвороби нам по силах.